Головні події середи 10 березня вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські Ізвєстія», у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання. Ми починаємо. В Україні з 1 квітня підвищать тариф на пологи до 10,5 тисяч гривень. З'явиться пакет наведення вагітності – 700 гривень на місяць. Якщо у закладі є неонатальна бригада, то тариф на допомогу немовлятам до 1,5 кілограми буде вже 135 тисяч. На Матросова, 16, замінили 50 метрів чавунного каналізаційного трубопроводу. Навіть не через зношеність, а через те, що його вкрали. У водоканалі просять харків'ян повідомляти про найменші підозри правоохоронним органам. У Харкові стартувала кампанія зі щеплення чотирилапих від сказу. Ветеринари використовують вітчизняні препарати. Кажуть, цуценятам та кошенятам робити щеплення не можна, лише тваринам від 2 років. Пункти вакцинації у районних жилкомсервісах. Міська влада збирає звернення містян відносно ремонтів та інших проблем, аби включити до переліку для вирішення. Щоб їх отримати, Ігор Терехов особисто зустрічається з містянами. Які питання підіймали цього разу, розкажуть мої колеги. Ремонти під'їздів, покрівель, асфальтування, облаштування прибудинкової території та її озеленення. Приблизно такі теми чи не ключові на зустрічах виконуючого обов'язки мера Ігоря Терехова із харків'янами. Практично ці ж питання виникали і в мешканців Шевченківського району. Але більше за все їх цікавили проблеми з опаленням та розриттями. Я живу у Людвіга Свободи, 58, перший під'їзд. У нас багато проблем. У нас, найголовніше, в моєму понятті, проблема та, що у нас отоплення, труби, от це все в підвалі, совершенно зношено, нічого це не змінялося. Жалко цих сантехніків, які нам включають отоплення. Все записали, все сказали, да, що все помогуть, сказали, зроблять все. Я думаю, я оптиміст, може не все, але я вірю в те, що щось зроблять. От в це вірю. Знаю Ігоря Олександровича. Он всегда сдерживает свое слово, но у нас дороги очень ужасном состоянии. Вот это вот у нас проложили трубы, у нас асфальт не положили, там грязно, дети ходят по грязи, по снегу, ничего не чистится. У нас был очень культурно сделан придомовой участок, но сейчас там в очень ужасном состоянии. Ну вот нам сказали, что это единственный дом остался, который не облагоустроен, но будут решать вопрос. Крім того, мешканців Олексіївки цікавило, коли тепловики приберуть труби, що вони залишили на землі у дворі, та наслідки власних ремонтів. Ігор Терехов із мешканцями оглянули місце, на яке жалілися, та дав доручення усунути цей безлад в найближчий час. Всі інші питання виконуючого обов'язки мера також взяв під особистий контроль. А це також Шевченківський район, але вже вулиця Клочківська. Тут також відбулась зустріч Ігоря Терехова з містянами, і всі бажаючі змогли висловити свої побажання щодо удосконалення свого району. Заезд, чтобы автомобили не заезжали на тротуар. Потому что с той стороны, если заезда с Новгородской, там постоянно заезжают автомобили, торговцы варки, которые приезжают. Вот, они завозят свой товар, в магазины завозят товар. И, в общем, утром надо просто препятствие преодолеть, обойти все эти машины, хотя я на тротуаре нахожусь. Ну, доверие уже есть, потому что я в прошлом году обращалась по поводу первого подъезда ремонта. Вот сейчас, в принципе, все абсолютно сделали, вот как раз все очень-очень классно. Игорь Александрович как-то вызывает доверие, позитивно, мне он нравится. Как-то все у него более конкретно, не расплывчато, и любой вопрос знает. Вот что, я все смотрела интервью, посещение его по всем районам, по телевизору. Ну, нравится, как он отвечает. Ігор Терехов каже, всі ці зустрічі необхідні не лише мешканцям, а й місцевій владі, адже лише спілкуючись з людьми можна якнайкраще зрозуміти потреби. Всі питання обов'язково розглянуть та внесуть до мапи ремонтів. Первые результаты они уже видят, но могу вам сказать, то, что касается обходов, сейчас будет наступить теплая погода, и мы приступим к выполнению работ по асфальтировке, по внутриквартальным дорогам. Когда закончим уже сезон отопительный, начнем готовиться к отопительному сезону, то есть мы будем заходить уже в подвалы, будем ремонтировать трубы, теплоснабжение, водоснабжение, входные группы начнем ремонтировать, ремонты подъездов, ремонты лифтов, ремонты крови. Все это у нас запланировано. Сегодня мы набираем определенные объемы, набираем обороты и начинаем работать. Илья Култунов, Яна Щетинина та Олександр Іванов. Харківські Ізвєстія.
В Слобідському районі в одному з будинків комунальникам довелось замінити близько 50 метрів чавунної труби. І все не через зношеність, а через крадіжку. Всі деталі у наступному матеріалі. Вулиця Матросова, 16А, Слобідський район міста. Тут нещодавно відбулась крадіжка. Мова про 50 метрів чавунної каналізаційної труби. Виривали, кажуть, у Харківводоканалі з коренем. Комунальники відреагували швидко. Одразу ж відсутні труби були замінені на нові ПВХ. Вони більш ефективні в експлуатації, не забуваються та мають довгострокову гарантію. Пришлось находить соединение, к чему можно присоединиться, к чугунному, на глубине полметра в земле. И вырывали даже через перекрытие квартиры. Вчера и сегодня мы эти все трубы упорядочили, закрепили, соединили, подогнали, сделали нормальный уклон, чтобы они в дальнейшем нормально работали. Витрати на заміну каналізаційної труби у даному будинку, зазначають комунальники, за попередніми підрахунками складають близько 20 тисяч гривень. І мова не лише про гроші. Довелося витратити матеріал, який призначався для ремонту у іншому будинку. Та, звісно ж, робочий час. Цей дом, звісно, ми не планували. Він був відносно в нормальному стані, підлежав дальнейшому технічному обслуговуванню, яке ми проводимо 3 рази в рік. Винуждені були из домов, в которых был запланирован ремонт, забрать трубы. Здесь потратили практически 2 рабочих дня для того, чтобы качественно восстановить все украденные трубы. Тож комунальне підприємство «Харківводоканал» закликає містян бути уважними та при найменшій підозрі на крадіжку чи інші протиправні дії телефонувати у поліцію. Жители, как хозяева, и жилкомсервис, как управители, и полиция, как правоохранительные органы, оперативнее решать. И самое главное, мы не ждем, чтобы нам вернули эти трубы, мы ждем, чтобы это прекратилось. Этот дом мы спасли, еще какие-то спасем, но придет то время, когда мы не будем успевать. Илья Култунов та Игорь Луханин, Харьковские известия. Вони увійшли до топ-5 кращих забудовників України. І цілком заслужено. Адже Трест «Житлобуд-1», маючи багаторічний досвід, став лідером галузі. Майже 50% новобудов Харкова і області зведені силами саме цього підприємства. Детальніше далі в сюжеті Анжела Сушко. В першу трійку в рейтингу кращих будівельних компаній України увійшов один з найбільших харківських забудовників «Трест Житлобуд-1», посівши почесне 2-е місце. Компанія на ринку нерухомості працює понад 70 років і є одним з його лідерів. Підтвердження тому – майже 50% нових будов у Харкові та області, унікальні об'єкти, які стали визитівками міста і зробили його сучасним і зручним для життя. Своє лідерство «Житлобуд-1» підтвердив знову, ввівши в експлуатацію минулого року 77 будинків 16 житлових комплексів. Я скажу про такі комплекси, як ХТЗ, Лівада, Ландау, сьогодні Оазіс. По заданню нашого міста, міського совету, сьогодні обов'язково ми ці мікрорайони снабжаємо дітськими та школьними сооруженнями. І кожним роком, кожним сезоном ми більше і більше уділяємо увагу на благоустройство території, на дороги, тротуари, на дитячі площадки. Житло переважно економ-класу, що розташоване в різних районах Харкова. І головне – сучасне, якісне та доступне, що вже довело безперечну репутацію «Житлобуд-1» на вітчизняному ринку нерухомості. Наша основна ціль – це, щоб була доступність нашого жилля. І на сьогоднішній день ви це бачите, що наше жилье доступно и по ценообразованию, и по возможности участия в молодежных программах, в молодежном кредитовании, в доступном жилье. Вот буквально 2 недели назад мы подписали первый договор в Украине про 7%, который говорил президент об этой программе, что по 7% годовых. І люди вже оформили, і сьогодні вже мають свою квартиру. «Житлобуд-1» надалі готовий підтверджувати статус надійного забудовника. Плани цього року – побудувати майже 350 тисяч квадратних метрів житла. А це означає, що 6 тисяч родин зможуть отримати власну оселю. Анжела Сушко, Сергій Перець, Харківські звісті. У харківських студентів з'явилася можливість брати участь у проєктах Вишеградського фонду. Сьогодні вони спілкувалися онлайн з європейськими партнерами. Про мету та важливість заходу – далі.
Харків в ефірі з європейськими країнами. Онлайн-семінар «Вишеградська четвірка» як приклад регіонального співробітництва пройшов у стінах міської ради. Захід присвячений 30-річчю Вишеградської групи. Представники Польщі та Словаччини розповіли про історію співпраці країн Вишеградської групи, діяльність Вишеградського фонду у країнах Східного партнерства, приклади регіонального співробітництва у Центральній та Східній Європі. Харків – це сучасне європейське місто. Ми не зупиняємось на досягнутому, ми реалізуємо проєкти, в тому числі і міжнародного співробітництва, і продовжуємось рухати вперед в співпраці з міжнародними організаціями. У цьому контексті проведення сьогоднішнього онлайн-семінару про діяльність Вишеградської групи крізь призму аспектів регіонального співробітництва є безспірно вкрай важливим. У такий непростий час міжнародна співпраця набуває все більшої актуальності. Глобальна пандемія безумовно викликала і внесла свої корективи у міжнародне життя та планування заходів. У той же час відкрила для нас і нові можливості для взаємодії, у тому числі і проведення роботи з партнерами по всьому світу в онлайн-форматах. Олександр Новак зазначив, що Вишеградська група стала не лише одним із символів об'єднаної Європи та успішної політичної і економічної трансформації країн регіону, а й прикладом ефективного формату регіонального співробітництва в рамках Європейського Союзу. Для нас дуже важливо встановлювати контакти та розвивати співробітництво в рамках Східного партнерства. І це дуже гарна нагода для наших студентів, для студентів провідних харківських вишів. До речі, у Харкова є міста-партнери у всіх цих країнах. Тому для нас дуже доречно і дуже актуально встановлювати такі зв'язки задля подальшої можливості подачі заявок та реалізації спільних проєктів з містами-партнерами, але вже з залученням коштів Вишеградського фонду. Вже в травні, додає Аліна Філімонова, у рамках Днів Європи Харківська міська рада за участі польських партнерів планує провести конференцію, присвячену політичним аспектам участі міста у Вишеградській групі та Вишеградському фонді. Ігор Безкровний та Олександр Іванов, Харківські звістя. З 1 травня 2021 року по 30 квітня 2022 року запроваджується фіксована ціна на газ. Таку інформацію оприлюднили у Кабінеті міністрів України. Раніше йшлося про дату 1 квітня 2021 року. Нацкомісія з тарифів підтримала постанову, якою передбачається закріплення річного тарифу для постачальників газу протягом року. Ймовірно, що розрахунковий період розпочнеться з 1 травня, зазначають в уряді. Раніше передбачалось, що фіксований річний тариф стартуватиме з 1 квітня після втрати чинності встановленого державою максимального показника вартості газу 6 гривень 99 копійок за кубометр. Тепер термін його подовжено до травня. Нова постанова передбачає, що всі постачальники газу встановлять річні тарифи на газ і вже не зможуть змінювати їх до кінця встановленого в законодавстві терміну. Регулятор також зазначає, що всі постачальники побутового газу зобов'язані до 25 квітня повідомити всіх своїх споживачів щодо фіксованої річної ціни на газ і оприлюднити цю інформацію на своїх сайтах. У Кабміні зазначили, що при виконанні всіх умов постачальниками річний газовий тариф може розпочати діяти вже з 1 травня цього року, бо сама постанова повинна буде набрати чинності не раніше травня 2021-го, за умови, що вона буде оприлюднена на порталі Нацкомісії з тарифів. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські звістя. В Україні встановили нові тарифи на пологи і лікування новонароджених. Для пацієнтів нічого не зміниться, але держава більше платитиме медустановам за надані послуги, зазначили в уряді. Що, скільки коштуватиме? Відповіді в матеріалі наших кореспондентів. З 1 квітня Національна служба здоров'я України підвищить тариф на пологи до 10,5 тисяч гривень. Ці гроші платитиме держава медзакладам, підкреслили у відомстві. Це означає, що якість послуги поліпшиться, наголосили урядовці. Також з'явиться пакет на введення вагітності – 700 гривень на місяць, з розрахунку умовно на 8 місяців. Щоб його отримати, лікарня повинна відповідати вимогам і надати повний спектр послуг при ускладненій вагітності, а також бути
у змозі робити пренатальний скринінг, УЗД і біохімічні маркери. Зокрема, відтепер на пологи і лікування новонароджених виділятиметься більше грошей. Запроваджені нові тарифи, повідомляють в уряді. Введення вагітності – 720 гривень, пологи – 10 382 гривні, допомога новонародженим з вагою до 1,5 кілограма – 113 725 гривень, допомога новонародженим з вагою поза 1,5 кілограма – 25 115 гривень. Служба в 2021 році буде стимулювати, щоб пологові будинки поліпшувалися і надавали комплекси послуг мамам і немовлятам, зазначили урядовці. Медустанова, яка і приймає пологи і надає неонатальну допомогу, отримуватиме більше коштів за всіма позиціями. До прикладу, якщо в складі медзакладу є неонатальна бригада, то тариф на допомогу немовлятам до 1,5 кілограми буде вже не 113 тисяч гривень, а 135. Це добре для маленьких пацієнтів, яких не будуть перевозити з однієї медустанови в іншу. Тому що для дитини це ризик. І в неонатологічному пакеті буде умова мати неонатологічну бригаду, яка зможе надати потрібну медичну допомогу маленькому пацієнтові в дорозі. В уряді підкреслили, що збільшена сума коштів, виділених державою на пологи, має сприяти як покращенню якості медичних послуг для породілі немовлят, так і заохоченню медустанов розвиватись. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські Звісті. Ще одна вакцина для профілактики коронавірусу надійде до України. Міноохорони здоров'я підтвердили державну реєстрацію вакцини проти COVID-19 китайського виробника компанії Sinovac CoronaVac. Поставки першої партії препарату очікують у березні. Дане рішення було прийнято Міністерством охорони здоров'я на основі вивчення матеріалів, а саме реєстраційних посвідчень, матеріалів, які були надані виробником щодо автентичності їх, також проведення аналізу користь-ризик, а також клінічних досліджень щодо безпеки та ефективності застосування даної вакцини. Хочу відмітити, це уже третя вакцина, яка отримала дозвіл для екстреного медичного застосування під зобов'язання в Україні. На сьогодні, за даними МОЗ, щеплення від коронавірусу зробили вже майже 23,5 тисячі українців. Хоча в міністерстві такими темпами вакцинації незадоволені і намагаються пришвидшити процес. В уряді, в свою чергу, такий повільний темп вакцинації пов'язують з недостатньою фінансовою мотивацією медиків і браком мобільних бригад. У Євросоюзі розробляють план щодо впровадження паспортів вакцинації для відновлення подорожей між країнами. Представити його планують у березні. Проте Україна поки що не приєднуватиметься до цієї ініціативи. Чому? Дивіться у наступному сюжеті. Європейська комісія розробила принципи створення системи коронавірусних паспортів. Всю інформацію вже направили до країн-членів Євросоюзу. Комісія прискорює питання паспортів вакцинації, аби розпочати туристичний сезон. Найбільше в цьому зацікавлені південні країни, такі як Іспанія, Італія та Португалія. Зелені паспорти – це персональні електронні сертифікати, в яких зазначатиметься інформація не лише про вакцинацію, а й результати тестів на коронавірус та інформація про одужання від COVID-19. Україна ж поки що не планує впроваджувати такі документи. У МОЗ заявляють, що хочуть подивитись на реакцію у світі. Проте довідку про вакцинацію українцям все ж таки видадуть. Зараз, коли вакцинуватимуть усіх людей, у мобільній бригаді сидітиме реєстратор – людина, яка вноситиме дані тих, хто провакцинувався, у медичну систему після того, як завершиться другий раунд вакцинації, тому що у нас двократне введення препарату, на прохання людині їй роздрукують свідоцтво про вакцинацію з печаткою і дадуть на руки. Якщо людині свідоцтво не потрібне, вона зможе звернутися по нього в будь-який час. У Єврокомісії зазначають, що головною перепоною для впровадження зелених паспортів є використання вакцин, не сертифікованих на рівні Євросоюзу. Крім цього, молоді люди не перебувають у перших чергах на вакцинацію, і коли вони зможуть отримати щеплення, поки що невідомо. Проте Євросоюз планує представити червоний варіант правил вже у березні. Юлія Біла, Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські Звісті.
Поки одні лякаються від слова вакцинація, інші в черзі очікують, аби зробити щеплення. Щоправда, це про чотирилапих, які щороку вакцинуються проти сказу. У Харкові наразі кампанія зі щеплення лише стартувала. Скільки це коштує нині і чи довіряють вакцинації, у матеріалі Лесі Копелюк. Валентинівська, 18. Господарі зі своїми хатніми чотирилапами прямують на щеплення від сказу. Тут у приміщенні жилкомсервісу вже на них очікують ветеринари. П'ятирічна Буся процедуру вакцинації проходить вперше. Бусечка, пішли. Береться вакцина і вводиться одна доза. Що кішкам і що... Собакам одна доза вводиться. Либо кожне, і внутрішнє зало. Все? Все. Ой, так швидко. Тебе да. Потім до мене. У нас кішка. Безпородна? Так. Да. Принцеса. Буся. Буся Назаровна її звуть. Її 4 роки. 5 років. Вже щеплену Бусю пані Лілія несе додому, аби завтра потішити смаколиками. Як сказали, вона буде немножко вот не в настроєнні, вяленька. А потім, безусловно, все будемо робити. Вона у нас спокійна, хороша дівчинка. В черзі на вакцинацію проти сказу очікує і Рональд. Ми кожен рік ходимо, нам вже, слава Богу, майже 7 років. Каждый год ходим. Потому что собаки, кошки – это такое дело. Не дай бог, подерутся. И кто-то непривитый. Поэтому опасно. Щорічна кампанія з вакцинації тварин проти сказу в районах Харкова стартувала напередодні. Лише у вівторок тут на Валентинівській, 18, щеплення пройшли півсотні песиків та кішок. Каждый год делаю прививку. Считаю, що важливо. Тем более я хожу часто с ней на природу. Дикие звери могут быть, лисицы. Ну, далеко уезжаю. Да и здесь уже кошки тоже может быть. Так что лучше делать. Я так считаю. У ветеринарах на руках препарат вітчизняного виробника. Вартість вакцинації як для котів, так і для собак коштує 5 гривень. Взагалі щеплення не лише для безпеки чотирилапих. Щеплення производиться щорічно по весні, бажано всього. Прививатися можуть домашні тварини, собаки, коти, так і бездомні. Наприклад, якщо у дворі живе тварина, яку підкормлює увесь дім, чому б не привезти та не привити, тому що сказ – це небезпечна хвороба, як для людини, так і для тварини. Щоб запобігти неприємним ситуаціям, краще зробити вакцинацію. Вакцинувати цуценят та кошенят, кажуть ветеринари, не можна. Щепленню підлягають лише чотирилапи пацієнти від 2 років. Кампанія з вакцинації у Харкові лише почалася. Зазвичай пункти щеплення домашніх улюбленців розміщені у приміщеннях районних жилкомсервісів. Леся Копелюк та Ярослав Кононенко, Харківські звістя. Рішення Мін'юсту про запровадження платних камер у слідчих ізоляторах є дискримінаційним. Так вважає уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Вона оскаржила наказ у суді. Омбудсмен Людмила Денісова оскаржила рішення Міністерства юстиції про запровадження в українських слідчих ізоляторах платних камер. Окружний адміністративний суд відкрив провадження у справі. Людмила Денісова вважає, що пілотний проект, запроваджений урядовцями, містить ознаки дискримінації ув'язнених. Починаючи з першого рішення, яке було ухвалено Міністерством юстиції у травні минулого року, ми воюємо за те, що потрібні всім такі гарні умови, які вони роблять у платних камерах. Ми хочемо, щоб вони його скасували і створили всім ув'язненим нормальні умови. Одним позовом офіс омбудсмена не обмежився та провів обстеження київського слідчого ізолятора. Виявилося, що засуджені, які не мають коштів на віп-камери, утримуються у нелюдських умовах. Більшість камер не забезпечені належним штучним освітленням. Мають надмірну загратованість вікон, стіни вологі та вкриті грибком. Через відсутність вентиляції та куріння у камерах ув'язнені позбавлені можливості дихати свіжим повітрям. Бокси збірного відділення не опалюються. Також були виявлені факти відсутності ув'язнів спальних місць, через що вони змушені спати по черзі або на підлозі камери, що є грубим порушенням їх права на належне поводження та гідність.
Послуга платних камер запрацювала у травні 2020 року у 26 слідчих ізоляторах по всій країні. У Міністерстві юстиції на позов омбудсмена поки що не відреагували. Проте станом на 1 січня завдяки коштам, отриманим за послугу платних камер, в Україні вже відремонтували 28 камер у СІЗО. Пілотний проєкт діятиме до 31 грудня 2021 року. Підготовче судове засідання по справі за позовом Людмили Денісової до Мін'юсту призначене на 18 березня. Юля Біла, Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські звісті. Попри численні заклики рятувальників, навіть в умовах небезпечних перепадів температурних показників, громадяни продовжують відвідувати водойми і наражати своє життя на небезпеку. Про наслідки такого ставлення до власної безпеки свідчить статистика. Більше сотні людських життів забрала вода з початку 2021 року. Для того, щоб попередити численні випадки загибелі на водоймах, рятувальники постійно проводять профілактичну роботу. У складі рейдових груп вони, зокрема, патрулюють популярні серед рибалок місця відпочинку. Там спілкуються з громадянами, закликають не розмінювати життя на кілька свіжовиловлених рибин та нагадують про способи порятунку у разі потрапляння у воду. Така робота проводиться на регулярній основі в усіх регіонах країни. Шановні громадяни, Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре закликає вас утриматися від прогулянок по тонкій кризі у період коливання температур та зважати на гідрологічну ситуацію на водоймах країни. Особливо уважно слідкуйте за дозвіллям дітей, не дозволяйте їм відвідувати ставки та річки. Добрих побажань і квітів ніколи не буває багато, а традиційно такі вітання стартують у березні, бо це саме початок чудової пори року. Не змінював ці традиції і народний депутат України Дмитро Шенцев і привітав слобожанок зі святом весни. Свято весни, що символізує ніжність і красу та наповнює будні хорошим настроєм, всі жінки чекають з нетерпінням. Адже за традицією перед усім отримують вітання. І з такими, як завжди, народний депутат Дмитро Шенцев. Квіти, подарунки – все для представниць прекрасної статі Печеніщини, які, як і весна, несуть світу життя та любов, натхнення та неповторність. Найлюбіші наші жінки, всі наші победы и не победы, это все только ради ваших любимых глаз. И, безусловно, без женщин жизнь невозможна сама по сути. И для настоящего мужчины самое главное в его жизни – это, конечно же, женщина. Чтобы ваши глаза и ваше сердце улыбалось 365 дней в году. Зі святом весни вітали жінок і Старосалтівської громади. Там відбувся святковий концерт творчих колективів. Глядацький зал сяяв щасливими посмішками. А ще тут традиційно вшановували матерів-героїнь. Для них у цей день на знак поваги та визнання – квіти та подарунки. Всі найголовніші слова в нашій житті – вони всі жінського роду. Сама життя, і рідні, і близькі, і віра, і надіжда, і любов, і родина, і побіда. Тому, безусловно, в цей світлий весінній день, праздник весни, хочеться пожелати вам, прежде всього, чоловічого щастя, яке, мабуть, всеоб'ємлююче. І, безусловно, це і здоров'я, і тілесного, і духовного. І, безусловно, дуже хочеться, щоб всі наші жінки були по-жінськи щасливі. А от на запрошення парламентаря прекрасних представниць Великобурлуччини зі святом привітав вокально-інструментальний ансамбль «Лісся пісні». А ще, не порушуючи багаторічну традицію, кожна господиня округу народного депутата Дмитра Шенцева до свята разом з привітаннями отримала і набір насіння квітів, як запрошення приєднатися до участі в щорічному конкурсі огляді «Квітучий край». Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські звісті. І наприкінці ефіру трохи позитиву. 10 березня відзначається Міжнародний день дивовижності. З цієї нагоди традиційно щороку у першій декаді місяця проводяться різноманітні чудернацькі заходи. Звісно, на офіційному рівні вихідного з цього приводу ніхто не дає, але від цього дата не стала менш значущою для оптимістів всього світу. Диво є, варто лише вірити. Керуючись таким гаслом, декілька років тому у світі вигадали День дивовижності. Основна мета – нагадати всім,
що варто радіти життю і бути вдячним за всі подарунки долі, навіть якщо іноді вона підкидає не надто приємні сюрпризи. Адже життя і все у ньому дивовижне. Тож, чим не привід прикрасити буденність гарними емоціями та влаштувати свято і відкрити серце на зустріч щастю. Ось такими на події була середа. На цьому в мене вся інформація. Всім дякую за увагу і за те, що ви з нами. Бережіть себе та своє здоров'я. Зустрінемось у наступних ефірах.